знакомі. То бачили, що не став, бачили, що махали. Що як це не буде? Будемо щось продуваємо? Протокол представляємо. Протокол. Привинні ознаки. Є? Протокол. А скільки ми то, що не стали? Буде, буде. Це його, да, 20-ти? Так. Там посилюється, тому що лежить машина, бачиш? Зараз війну набрать пацанам? Сейчас сами разрубим. Спокойно себе будете. Не себе, не себе. Я не знаю. Придувайте, душечки. Дивіться. Спокійно, дуйте. Сильно. Ну а я що делаю? Ну, не в себе. Так я із себе, смотри. Подожди, блин, ну. Подожди. Ну все пишу, жди, знаешь, написано. Готуй, будь ласка, продуває. Він починає пищати, ви далі дуєте. Я скажу, коли досить. Не втягуйте в себе. Не втягуйте, тому що... Подожди. Та ну не втягуйте в себе. Сергій, якщо ви не продуєте, я буду вважати. Та що його не вмадиш, до неї нормально. Відмовляю. Подожди, подожди. Зінь! Пишеться, готов. Будь ласка. Поїхали з'їздимо к врачу вашу. На Залмазовця. Ну, там, де на... Как оно ви вважаєте, то у лікаря Рожкова. Відмовляйтесь. Ну, давайте буде. Придумайте, будь ласка. Досідчика. Что это значит? Ну то, что вы продуваете. Вы можете просто спокойно продувать. Подожди. Подожди, сиди. Ну все, пускай, будь ласка. Давайте. Дуйте. Дуйте, дуйте, дуйте. Подсветка. Где? Продувайте. Вы можете просто так спокойный видов. Ви в себе воздух втягуєте, не в себе, а з себе. Смотрите, для вас. Там все, да я понял. Буду дуть отак, от, якщо хочете, щоб ви слышали. Охватуйте губами штуку і спокійно продувайте. Можете продувати? Будь ласка, дуйте. Ще, ще, ще. Візьміть образ. Намадуйте. Ладно. Так, стійте. Готов. Готов. Продуваєте? Спокійно, як шаль, дуйте. Я скажу, що не ще, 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 ще. Зробіть калібровку, чи як там воно буває? Ні, калібровка ще подавала. Коля, дай ще сніг. Дай ще сніг. Дуйте, дуйте, дуйте. Недостатній об'єм.
Ты же не за рулем что-то смотришь, даже если покажет. Нет, стоять. Не-не-не, нормально. Вроде не нормально, чуть нормально, запаха нормально. Человека. Нормально. Блин, стоп. Просто ты бы я первый раз. Ну вот, при вас видно, да, посторонний? Готов? Готов. Готов. Все. Все. Подожди. 2.08. 0.0, покажи, что 0.0. Давайте вставляйте мой муж. Все, вот туда будет нас вставляем. Можно что-то? Как же он с камерой кинет? Может, только не пожалуйста. Ні, це я дав, щоб людина показала. Тепер можете так продути? Ну ви здіваєтесь, ну пане води, ну я... Звіт. Будь ласка. Дуйте. Ще. Сергій Леонідович, ну будь ласка. Ви починаєте дуйте, ну потім воздух в себе, не втягуйте, будь ласка. Можете продути? Дуйте. Дуйте. Та ні, ну вже ні. Ви не призупиняєтеся, будь ласка, не втягуйтеся. Візьми вдох в себе. Так. Все одно. Поїхали. Їдемо до речі на рахунок. Їдемо. Ми закриваємо, поїхали. Та ні, закривайте автомобіль. На вашому автомобілі не взяв руку. Та він закриває. Закриває. Ви зразу вставаєте? Ого, запустіть зразу на зупинку. Ви не запустите. Що ми? Їдемо? Не знаю, як їздити. Їдемо? Да, їдемо. Біжимо. А куди? Куда? Да. Все. А вы на чем? Есть? Есть. Да. Все, поехали. У меня с этой штукой не получается, может я анализ дам? Я сказал досить. Давай два свитки сюда. Есть. Є? Доводь три.
другой 4. Давайте сделаем анализ, и все, чтобы не было. Что значит давайте? Я процедура. Хорошо. Прошу. Дубль 5. Где инспектор? Есть, инспектор. Инспектор. О, то. Сергей Леонидович відмовляється продавати вашу. Відмовляється? Да? Аналізи. Все добре. Аналізи, все. Аналізи вибуться у випадку тяжкого стану, коли клієнт не виконує. Знаєте, знаєте, я дуже далеко тут приїжджаю. Все добре. Давай. Все добре. Ви чули? Да. Чули все. Прийди, смотри. Іди. Дякую. Ай, здорово. Ой, це не то, я спалив. Звідки? Дорожний контроль України. Так? Молодці. Стараємося. Ми йдемо ще раз на мене попробувати. Так, Сергій Володимирович. Ставимо бумагу. Дальше вас выключить в суд. Сходите в суд, а там уже коллег судебного решения. Ты старше? Идемте еще раз к доктору зайдем. Я не знаю, что я понимаю. Идем еще раз к доктору. Так хоть до утра будем ходить. Все ставить будете, ну, да? Ну, конечно, буду. Я вас уважно слухаю. Це він сам уже приїхав, так? Причина зупинки він спросив чітко.